Створено відповідну програму професійної підготовки для персоналу, що залучається до процесу закупівлі. Міністерство оборони, не чекаючи, поки буде введена система Прозоро, у 2016 році розпочало роботу з цього питання, тому що воно розуміло, що для того, щоб проводити якісну процедуру закупівлі, необхідно якісно підготовлений штат і персонал. Тому у 2017 році на базі Національного університету оборони України імені Черняховського було опрацьовано з Пинодепартаментом і Офисом реформ програму, а також з Національним університетом оборони підготовчу програму щодо підготовки відповідних фахівців. І у квітні 17 з 18 по 20 квітня 2017 року за участю представників Міноборони Грузії, Мінеконом Розвитку, електронного майданчика закупівлі «Пром.UA», слухачам курсів було 90 осіб. Було проведено зазначені курси. Крім того, крім теоретичної бази, там навіть ми спланували і провели за рахунок своїх представників два дня практичний курс підготовки щодо роботи з Прозоро. Крім того, заплановано 2018 року також провести зазначені курси на базі Національного університету оборони України.